У вбранні минулої епохи під живий супровід відомих єврейських мелодій представники єврейської громади відвідали синагогу. Це теперішня будівля філармонії. Так відтворили в Ужгороді епізод життя міста сторічної давнини в єврейському кварталі. Євреї, вони внесли теж свою фарбу, цей рушник. І без єврейського такого руху було б дуже прісно в нашому місті. Так що вони, незважаючи, що були тяжкі часи, вони додавали, як кажуть, цього драйву і скрашували наше життя. Кожен четвертий житель Ужгорода єврейської національності. 24% від населення міста – євреї, згідно з переписом 1930 року. Більшість із них були ортодоксами і відвідували саме цю синагогу. Тож локацію для зйомок обрали не випадково. Вона була взагалі одноповерховою, був внутрішній балкон. На внутрішньому балконі молились жінки, а на першому поверсі молились чоловіки. Це така цікава особливість, це загально у всіх синагогах. Так. Ну і, на жаль, деякі елементи втрачені, ми це знаємо. Це велика зірка Давида, котра була на фасаді, і, на жаль, закритий купол, але його можна буде побачити і в ролику, я думаю, ми будемо його знімати. Це зсередини вітражний великий купол. До відтворення достовірних історичних подій долучилася команда фахівців – історики, краєзнавці, дослідники архітектури, артисти Закарпатського народного хору. Культурна спадщина, культурні народні традиції. Ми із Закарпатським хором вже декілька разів проводимо такі повернення в минуле, такі арт-моби. І дуже цікаво буде зараз долучитися до такої відеоверсії, де ми покажемо різні традиції різних народностей, які проживали в нас тут в Ужгороді, різних верств населення, показати їхню культуру, їхню самобутність. Я думаю, то буде цікаво. 10-10-хвилинних відеороликів, що будуть зібрані в один документальний 30-хвилинний веб-фільм, презентують у жовтні завдяки екранізації книги Тетяни Літераті «Втрачений Ужгород. Відеоверсія». З майже 300 історій авторки про місто відібрати всього 10 для відтворення було важко. Зупинилися на тих, що торкаються культури та міжнаціональних стосунків. 10 цікавих історій з життя міста, з різних культурних його обличчі, постасей. Одна справа – читати історії втраченого Ужгорода, а зовсім інша – побачити це на власні очі. Ті, хто не можуть це уявляти, зможуть це побачити так, як уявляємо це ми. Завдання команди – розказати про Ужгород через призму людей, що жили тут 100 років тому, аби глядачі відчули дух тієї епохи. Перейнялися проблемами міста щодо збереження історичної і архітектурної спадщини. Реалізувати проект вдасться завдяки гранту Українського культурного фонду. Проект ми писали, щоб вам не збрехати, напевно, тижня три. І це заслуга всієї команди, то, що ми набрали таку практично максимальну кількість балів. З 500 ми набрали 462 бали, це дуже високий бал. І це нам забезпечує і фінансування нашого проєкту, і забезпечує якби спокій в його реалізації. В наших історіях я не хочу розкривати всі секрети, але ви побачите всю багатонаціональність Ужгорода. Ви побачите євреїв, поляків, ромів, угорців, словаків. Ну, це вся палітра. Ви торкнетеся оцих будівель, яких, на жаль, уже немає, але люди, які в них жили, здобули в свого часу, здобули славу Ужгорода і на сьогоднішній день абсолютно незаслужено забуті. Варто додати, продукт буде знятий у форматі відео з субтитрами, аби люди з вадами слуху та інклюзією змогли теж переглянути епізоди та фільм про Ужгород, який буде доступний на всіх платформах.